7-річному хлопцеві із Вільногірська поцілив у голову його старший 14-річний брат із травматичного пістолета. Від пострілів у хлопця значні поранення обличчя. Близько 5-ї ранку, 5 червня, його доставили до 8-ї лікарні у Дніпрі. Там зробили операцію. Загалом наклали близько 40 швів. Доба після операції, за словами медиків, найскладніша. На обличчі буде багато набряків. Проте загальний стан дитини задовільний. Правоохоронці порушили дві кримінальні справи. Перша – за умисне тілесне ушкодження проти старшого брата. Друга – за незаконне збереження зброї проти батька. За відсутності батьків, старший із хлопчиків знайшов пістолета, який був вдома травматичного. І яким чином він направив на брата, стався вистріл, і хлопчик був поранений. Ми провели первинну хірургічну обробку, видалили інородні тіла, які були, це фрагменти кулі. Були накладені шви на внутрішні м'язи, мімічні м'язи були всі збережені. Ми все зробили для того, щоб зменшити ризик повторних операцій.